Тут пішло. Так, дякую Ярославу Сторожу. Голосніше говори. Дуже дякую Ярославу Сторожу, який мене запросив на приїжджати до флешмобу Ice Bucket Challenge. Дякую, приїхався. Зараз відбувається, і щоб не забути, що я запрошую кого? Запрошую Ульяну Хрипчук, Олю Капустинську і Мирослава Мазера. Першу частину Ice Bucket Challenge я вже виконав, а на 50 гроші пристигне. Пару зробку було щасливо. Героям слава!